Безпосередньо суб'єкт господарювання звертається в центр надання адміністративних послуг. Нам передають цей пакет документів. Пакет документів входить макет, креслення, того, що є різні засоби зовнішньої реклами, де треба враховувати і вітрове навантаження, певні архітектурні моменти, певні ці чи інші моменти, які будуть потім враховуватись при візуалізації. І через що даний документ йде на погодження в такі органи, як архітектура, власник місця, інженерні там певні комунікації. Якщо даний засіб буде розміщений там на території, можливо, там де колектор йде чи ще щось, то фактично їм буде відмова від цього уповноваженого органу, який буде погоджувати дану дозвільну процедуру. Якщо там буде знаходитися якийсь колектор чи труба чи інший момент, даному суб'єкту просто відмовлять. Але коли вже суб'єкт господарювання пройде оцю процедуру, тоді він отримає дозвіл на руки. Після отримання дозволу, якщо даний рекламний засіб знаходиться на комунальній власності, він укладає договір на розміщення засобу зовнішньої реклами з Луцькрекламою, сплачує гроші Луцькреклами, Луцькреклама перераховує дані кошти в бюджет міста Луцька. Чому досі в нас таке різнобарв'я тоді? Стільки структур дають дозволи і мають стежити відповідно за тим, що стежити за чим, що відбувається. Естетиці міста, так? Чому зараз стільки виникло претензій, чому ця петиція до чого виникло претензії? Претензії до розміщення, до того, що воно в місті, ну не видно концепції, розумієте? Ну як це не видно концепції? Не видно... Зміст реклами орган місцевого самоврядування не має права втручатися. Це навіть не зміст, це розумієте? Це питання естетики, тому що один естетики може... якої? Естетики, навіть це питання, звичайно, не тільки смаку. Це більше архітектура містобудування повинні теж за тим, фахівці повинні стежити за тим, щоб це відповідало концепції міста. Ми розглядаємо на сьогоднішній день макет того чи іншого засобу зовнішньої реклами, де чітко передбачені ті чи інші розміри. Все, крапка, зміст, ми не маємо права втручатися. Якщо це амуральний якийсь зміст чи інший зміст, то на це є відповідальний орган, такий як захист прав споживачів, який може притягнути до адміністративної відповідальності. А якщо один щит біля іншого, але вони абсолютно не ансамблюють, Ну, на сьогоднішній день, як такий ансамбль, це визначає уповноважений орган, такий як в нас архітектура. Тобто, якщо це на вашу думку, що вони не ансамблюють, а на думку, образно кажучи, архітектора чи художника головного, це повністю входить в гармонію. Ми ведемо технічну роботу. Чи може бути в тому місці, чи не може в тому місці бути. А саме художнє оформлення і інше оформлення саме займається цим безпосередньо у нас уповноважений орган управління архітектури та містобудування. Але знову ж вони не мають права безпосередньо вимагати в суб'єкта господарювання, що заборонено законом, зміст самого рекламного засобу. Я вас як людина запитаю, добре? Будь ласка. В посадовця просто. Вам подобається, як у нас в місті розміщується реклама? Ну, скажімо так, давайте вернемося до цього питання. Що було років 10 назад? І особливо нічого не змінилося. Зовсім нічого? Ну, а це, що все у порядку? Бордів, ну, скажімо, біля панов, мені здається, це триває вже дуже довго. Так, почекайте, ми тільки бачимо одне пано. От ви бачите, дивіться, от ви бачите одне пано, так? А я кличу підприємця, який власник даного засобу зовнішньої реклами, він вам розказує іншу ситуацію, сторону медалі. Яку? І яку сторону прийняти? Яку іншу? А іншу. Ну, ми ж що це нормально, що це гарно, красиво. Ні, є фахівці для цього. Почекайте, ми з вами є такі фахівці, що це художні. Він розміщений на сьогоднішній день згідно технічних вимог. Розміщений. Проект затверджений і розроблений безпосередньо сертифікованим проєктантом. До кожної справи докладається сертифікат даного проєктанта. А от вже сам зміст реклами, я ще раз повторюю, там може червоне бути, там може зелене, там може чорне. Ну,